будь ласка, можете повторити ще раз за дану особу? А, по базі не проходить. Це те, що нам потрібно було. Дуже гарно вам дякую. Хто це був? Скільки грошей заплатили? Скільки грошей заплатили? Ну, я ж говорю, що заплатив прилично. Прилично заплатив. Ну, прилично, такої суми немає. 6-7 тисяч заплатив. Це було карткою, тобто банківський перевод налічний. Це було не через телеграм-канал? Так каже, телеграм-канал. Ну, далі, але... після отримання, скажімо, був такий уговор, що удаляти все, скажімо, я не зробив скрізь. Це наша робота. Виявляти тих людей, які такі роблять довідки, які за кошти роблять такі довідки. Вони всім обіцяють дати підтвердження. А коли людина приїжджає, в ідоні вони дають задні, вони кажуть, що ми такого не видавали. А нам прийдеться тепер составляти на вас і протокол составити, визивати поліцію і все. Зараз ми всім робили направлення повідомлення в поліцію. Пошліть поки нас. Що подивитися? Чекайте. Ви знали про цю ситуацію взагалі, що це? Ні. Ні, що взагалі документи куплені в інтернеті? Ні. Ну, чоловік тебе знали. Ну, чоловік тебе знали. Коротше. Ви поняли. Ми ще вночі вам казали, що яким шляхом ці документи були прибрані. Ви ж знаєте, що це кримінальна відповідальність. Ми за кордон виїхали чи ні? Ну я ж пояснив, що за кордон, якби все, ну, за кордон ви не зможете виїхати. Тому що це підробні документи, це раз. І щоб ви розуміли, що це ж теж якби 369 стаття. Що? Відмовляю вам перетин через державний кордон згідно 57 постанови від 27.01.95 року зі змінами, які введені під час військового стану для осіб призовного віку. У нас є відео документування, що вам документи, ті, що ви надали, не відповідають дійсності, також не підтверджено рішенням РТЦК. Вони видані для вас в незаконний спосіб. Підійдіть, будь ласка, перечитайте, передивіться все, що тут написано. Хорошо. Ви відмовляєтесь підписи? Так. Підійдіть, будь ласка, особа відмовляється підпису в прийнятті рішення про відмову. Добре, замкнути.